Я вже говорив, що як для мене аморально взагалі говорити про заставу, коли йдеться про статтю Державна Зрада. І відповідно, раз є така колізія в законодавстві, яка обмежує прокуратуру відповідним чином діяти, значить такі закони потрібно поміняти, потрібно внести відповідні зміни. Я взагалі вважаю, що за державну зраду нам в Україні потрібно повертати смертну кару. Бо тоді, бодай би чиновники і ті, які хочуть стати на стезю зради української нації і українській державі, бодай би боятися будуть. А якщо немає такої санкції, то ви бачите, що вони чудять і що вони витворяють. І це все вдаряє, я вже говорив, конкретно по кожному українцю. Тому що завтра ваш брат, ваш батько, хтось з представників близької вашої родини, просто чи якщо він військовий або навіть цивільний і мешкає на прифронтових територіях, він просто може загинути. Українська економіка несе величезні збитки. Ми всі втрачаємо на цій війні. І відповідно за державну зраду треба найжорсткіше карати. Тобто, парламент сьогодні мав би розглянути це питання і внести відповідно саме оту санкцію в кримінальне українське законодавство.